Це спільний сміттєвий майданчик двох будинків по вулиці Соборна, 446 та 446А. Сюди зносять відходи мешканці 230 квартир. Наша справа – ящики. Це забирає екскаватор. У нас поламалась машина. Один день ми не приїхали. І все, і бачите, що робиться. Так склалося, що тут два дуже великі будинки поєднані на цій території. І ці контейнери, які виставлені зараз, три контейнери, їх безумовно недостатньо. Коли був санком, було чотири контейнера. І ще додатково був контейнер для ПЕТ-пляшок. Так, зараз міру перехідного періоду от така ситуація. Скажіть, чи вистачає на ось цих два будинки три контейнери? Не вистачає. От не вистачає. У нас було п'ять контейнерів і не вистачало. Бо і магазин, і той еталон сюди носить сміття, котли, насоси. Не вистачає. Минулого тижня КТП 1728 придбало 110 контейнерів. На це витратили 940 тисяч гривень. Встановлять сміттєві баки на території 13 будинків. Адрес Соборна 446 та 446А в цьому списку немає. Там на два будинки, там 200 квартир, три контейнери стоїть. Все буде доставлятися однозначно, хай нам все довезуть, ці контейнери будуть виставляти. Такого не буде, щоб якісь мешканці були без контейнерів. Санком позабирав своїх контейнерів, то не хватало. Ну, люди, я думаю, будуть розуміти, все воно доставиться, все буде, все на своїх місцях. Голова ОСББ по вулиці Соборна, 446А Оксана Зубриліна в телефонній розмові повідомила, якщо найближчим часом додаткові контейнери не доставлять, проситиме комунальників розмежувати сміттєвий майданчик. Нагадаю, 4 червня вивезенням сміття у Рівному займається виключно підприємство КТП 1728. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.